день, шановні колеги. Я трішечки розповім про себе. Добре, що ми зібралися тут. Ну, дійсно гарний, комфортний, затишний такий зал. І основне моє місце роботи – це Інститут рослинництва імені Юрєва. Можливо, хто знає, в Харкові. Я працюю там і за сумісництвом я працюю провідним консультантом з різних технологічних питань саме в компанії «Укравіт». Перед тим я працював головним агрономом, будучи ще студентом, я працював головним агрономом в Барвінківському районі, я родом з Барвінківського району. І після того пішов в аспірантуру, потім в докторантуру, відривом від виробництва, але по факту в мене відрива від виробництва ніколи не було. Тому що завжди я був в полях, сільгоспвиробниками, ну, Донецьку область я раніше якось так не заїжджав, тобто це Харківська, Полтавська область, ну, були, скажімо, місцем моєї роботи, де я втілював свої якісь поради, рекомендації і так далі. Ну, якщо ви читали, я думаю, всіх є журнали там «Пропозиція», «Агробізнес сьогодні», «Агроном», «Агроексперт», «Український фермер» і так далі, і так далі. В усіх цих журналах є мої публікації і ну, в інтернет-ресурсах теж ви можете знайти і ознайомитися з різними технологічними моментами і підходами. Як я почав співпрацю з компанією «Укравіт» і чому я обрав саме її? До того, ну і по сьогоднішній день мені пропонують різні роботи в різних компаніях. Ну, починаючи з 2014 року, я почав випробовувати препарати у компанії «Укравіт». До того я випробував різних інших компаній, тобто це Bayer, були Август, Баск, ну і ряд інших компаній, які випробовував препарати. Коли мені привезли препарати «Укравіта», я почав їх ну, випробовувати в однакових умовах, порівнянні з іншими компаніями. Просто мені було цікаво, ну, різниця. По сьогоднішній день, скажу так, різниці я не побачив. Тобто, якщо це та сама діюча речовина, то вона однаково працює в усіх. Питання одне, тільки ціна. Якщо ви були на різних семінарах, вам часто розказують, ну, у нас там спеціальні речовини є, якісь пави, якісь добавки, яким, ну, це секрет фірми, які ми не озвучуємо, там стимулюючий ефект і так далі, і так далі. Частіше всього це просто гра на публіку і, ну, мало чим підтверджено це. Потім, ну, у своїх різних публікаціях я освітлював ті моменти, на які мало хто звертав уваги і деякі зачіпав, які заборонені були до публікації. Тобто деякі мої розробки забороняла навіть Академія аграрних наук. Академія аграрних наук в 12-му році позбавила мене премії. Я вийшов з фіналу, але вона мене позбавила премії за те, що я науково перший в системі НАА почав захищати соняшник як попередник для зернових культур. Тобто я науково обґрунтував і довів, що за певних умов соняшник може бути не гіршим попередником, ніж, ну, деякі культури. Зокрема, сказав, що він набагато кращий попередник, ніж та ж сама соя. Хоча до того вважалося, що соя, бульбочкові бактерії і так далі. Я довів, що, ну, не тільки я, наш колектив довів, що це далеко не так. І, ну, і за це була премія відібрана, але в тому ж році мені дав премію Кабінет міністрів України. Ну, все ж таки довелося йти далі, доводити і так далі. Тому якби є певні розробки. Крім того, є розробки, які агрохімічні компанії, ну, скажімо так, вони ніколи вам цього не озвучать. І тут на сьогоднішньому семінарі ви дещо почуєте те, що почуєте вперше і, може, і востаннє. Бо ніхто вам цього не озвучить. А почнете питати напряму в інших компаніях, побачите, почнуть отак от увільнювати від цих питань. Ну, коли мене брали на ну, запропонували співпрацювати з компанією «Укравіт», я так і сказав, кажу, давайте, ну, як у мене певні напрацювання є, ну, свій імідж і своє лице в Україні. Тому, якщо щось буде ваша політика не відповідати із здоровим глуздом з моїми дослідженнями, я цього говорити не буду, як би вам цього не хотілося. От, ми знайшли порозуміння, знайшли згоду. І я зараз виступаю інколи, як, знаєте, як чорний кардинал. Якщо десь щось, якісь проблеми, то в першу чергу від мене дізнаються
ну, про ці проблеми в компанії і починають їх якось працювати над їхнім вирішенням. Проблеми, безумовно, є. І ми постараємося сьогодні на них звернути увагу. Але перед тим я хочу сказати ще один момент. Інститут здоров'я рослин. Ну, ви бачили банер, там стоїть, і короткий ролик бачили. Зараз я покажу ще один відеоролик із відкриття. В минулому році, ну, вже позаминулому, в 19-му році відбулося відкриття першого в Україні і третього в Європі за таким об'ємом приватного науково-дослідного інституту, інституту здоров'я рослин. Перший раз, коли я відвідав в Черкасах виробництво, цей інститут був в стадії будівництва. І я тоді вже сказав, мабуть, знаєте все, я погоджуюсь з вами далі співпрацювати. Побачив об'єми, побачив масштаби, підходи, поспілкувався з власниками, з директорами і зрозумів, що зараз модно хвалитися патріотизмом, всі там хваляться ним. Це дійсно, якби мені не байдуже, куди вкладають свій ресурс, частиночку свого життя, куди вкласти, чи це в Україну, чи це в Швейцарію, чи в Канаду, чи в Америку, чи ще кудись. Я хочу вкладати все ж таки це в Україну. Тому зараз я покажу відеоролик один. Короткий він буде за відкриття Інституту здоров'я рослин. Там буде виступати і власник, і ви побачите приблизно масштаби цих лабораторій. А потім я вже далі розкажу більш подробно. Коротко, в двох словах я розповім, які послуги надає саме Інститут здоров'я рослин. Це великий лабораторний комплекс з, як я сказав, сучасним обладнанням. Такого рівня обладнання є тільки в двох країнах Європи, це Німеччина і Великобританія. Раніше, щоб отримати, наприклад, повний аналіз ґрунту, не тільки азот, фосфор, калій, там, чи кислотність, а розгорнутий аналіз всіх макро-мікроелементів, тобто ви відправляли зразок або в Великобританію, або в Німеччину, платили велику суму грошей і чекали від трьох і більше місяців стояли в черзі. Зараз це є вже в Україні і були залежащі країни, це Молдова, Грузія, Вірменія, тобто всі передають зразки, і Польща передають сюди зразки. Інституту тільки рік з хвостиком. І популярність дуже висока. Крім аналізу ґрунту, це аналіз води, аналіз органічних мінеральних добрив, розгорнутий. Наприклад, у вас часто з'являється підозра, що вам підсунули, чи той каз, чи не той каз, чого він палить, чого там селітра, вміст азота відповідає, не відповідає нормі. Ви можете зробити цей аналіз, зразок добрив відправити туди, і вам дадуть повністю, що там є, повністю його склад. Крім того, останнім часом, це завжди було, певною мірою фальсифікація засобів захисту рослин. Любих гербіцидів, фунгіцидів, будь-якої класифікації напрямку. Тобто ви можете його шифрувати, не писати і назву препарата. Інколи навіть люди переміряли, брали навіть украинські препарати і під шифром направляли туди і отримували результат, розкладали, що там вмісти. Обладнання дозволяє навіть виявити до хімічного складу розкласти пилинку. От пилинка. Тобто це токсикологічні аналізи. Цими послугами зараз фармацевтичні компанії України користуються, тому що не було такого рівня обладнання. І фармацевти теж перед випуском уже своїх препаратів роблять такий подробний аналіз своїх препаратів саме на цьому обладнанні. Аналіз води, аналіз ґрунту, рослинна діагностика – це аналіз кінцевої продукції, наприклад, того ж самого меду, чи вже вирощена продукція. Те, що любе КПП, як ми кажемо, робить, більш розгорнуте, більш точно, на точному обладнанні, це робиться там. Обладнання закуповувалося Японія, Німеччина і Сполучені Штати Америки. Фахівці, які там працюють, ще не до кінця укомплектований штат, але ті, які працюють зараз там, це в своїй більшості ті люди на таких провідних посадах, які повернулися з-за кордону, які мали стаж роботи за кордоном, і відповідно їм дали ті ж самі умови, що і за кордоном, але в своїй країні. Люди повернулися і працюють, ті свої знання, наробки, які були за кордоном, втілюються тут. Це дуже приємно.